Настя, хотіла змонтувати наше відео з Італії, але щось наша програмка злетіла. А давай подзвонимо Віті, ти ж знаєш, він розбирається в цьому. Давай. Так. Привіт, Вікторе. Мені, як завжди, потрібна твоя допомога. Ти ж знаєш, що я не тямлю усіх цих технологічних штучках. Привіт, Настя. Тільки ти не ображайся, якщо я на цей раз назву тебе трішки нубом. Нуб – новий користувач, що приступає до освоєння тонкощів будь-якої технології, переважно пов'язаної з комп'ютерами та інтернетом. Якщо ти мені допоможеш, то можеш так і називати. Я не ображаюся. О, Настя, якраз зараз маю вільний час. Гуляю от саме. То кажи, що сталося. Та ось відео-едітор в телефоні полетів. Едітор – комп'ютерна програма для редагування цифрових продуктів. Тексту, фотографій, відео тощо. А я з мамою хотіла змонтувати кліп з Італії. А, то там жодних складнощів немає. Ви заходьте в Фейсбук, я вам зараз всю-всю інструкцію пропишу. Мама, він нам скине на Фейсбук. Ой, Вітя, тільки не Фейсбук, я не люблю його юзабіліті. Юзабіліті – це властивість продукту бути придатним до використання. Давай краще Інстаграм. Ну добре, зараз чекайте інформації. Почекайте, трошки. О, дивися, вже запрацювала наша програмка. Давай подзвонимо до Віті і подякуємо йому. Слухай, друже, ти просто геній. Ми вже зі всім впоралися. Дякую за корисний скіл. Скіл – здобута, вивчена індивідом здатність виконувати певний тип завдань. А, та будь ласка, та я завжди чи можу, допоможу.